Привет, дорогая сестричка. Надеюсь, у тебя все хорошо. Вчера выпал снег, и было очень весело. Я каталась на санках. Мы с мамой и папой учились играть в снежки. Я очень тебя люблю, Арина. И тоже люблю и самую Данею. Я по ней скучаю и очень хочу, чтобы она приехала сюда, в Канаду. Тяжко відчувати, коли ти чуєш, що в тебе там, десь за океаном, за тисячами кілометрів є рідна, близька тобі людина. Ти не можеш побачити, коли ти захочеш, сьогодні або завтра, ти взагалі не можеш бачити. Ну, найбільше почуття, ти зараз знаєш, почуття страху. Що ти вийдеш зі школи, ти будеш нікому не потрібна, ніхто про тебе не буде піклуватися. Ти сама. Тебе виставлять за двері і скажуть, іди в доросле життя.